Так, ось це мій інвентар, мої черевики, яких я займаюся. Зараз ми будемо одіватись, починати тренування. Назар Тисельський – спортсмен дитячо-юнацької школи із зимових видів спорту. Хлопець – кандидат на участь у юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться у Південній Кореї у 2024 році. В основному тренування триває від години 30 до 2 від задачі, залежить від задачі тренування. Тобто це може як і силова робота бути, так і скоросна. Ну, ось так працюємо. Цього року на чемпіонаті України серед юніорів з лижних гонок на лижоролерах Назар Тисельський посів перше місце. У Латвії на чемпіонаті світу серед юніорів посів 13 місце. Це мотивація добиватися чогось кращого для своєї родини, для своїх близьких. Ну, щоб вони просто були раді, вони гордились мною. І перш за все, щоб я країну, нашу Україну прославляв такими молодими перспективними спортсменами. Продовж 5 років Назара тренує Ілля Камоцький. У його групі 5 спортсменів, які є членами збірної команди України з лижних гонок. Назар завжди тягнувся за сильнішими. Назар завжди тягнувся за найсильнішими та найкращими нашими спортсменами. Те, що він зараз є кандидатом на те, щоб взяти участь у Олімпійських іграх, це, напевно, його та моя плідна праця, яку ми 5 років здобували. Його і моя плодотворна робота, яку ми 5 років проводили. Зараз Назар готується до відбіркових змагань у Фінляндії. На даний момент проходить підготовка до них. Зараз я буду їхати в Фінляндію, там буде основний відбір. І там вже буде ясно, хто їде, хто попадає. На даний момент я йду першим по заліковим очкам і взагалі по результатам. Щоб попасти на Олімпійські ігри, треба набрати певну кількість очків. Тобто, чим в тебе вони менші, тим ти кращий. На цей сезон було поставлено попасти на Олімпійські ігри. Треба попадати першим номером і без варіантів. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.